Ходімо. Бувай, мам. Дякую за сніданок, мам. Кохана, ти чудово виглядаєш. Нутелла – це відбірні інгредієнти, лісові горіхи і какао. Нутелла – щастя на сніданок. Знижка 40%. 40%. У магазинах парфумерії та косметики «Брокар». Свято, щоб боржомити. Це моя мама. Привіт. Вау, скільки їй було, коли ти народився? 12? Відчуй тривалий омолоджуючий ефект з перлинами молодості гіалурон Cellular Filler від Нівея. Активатор колагену і гіалуронова кислота активують внутрішні ресурси шкіри для глибокого та тривалого ефекту омолодження. Вона мені вже подобається. Збережи молодість надовго. Спробуй інноваційну серію гіалурон Cellular Filler від Нівея. Це нестерпне Різдво слід вкрасти. Нам потрібні швидкість і зосередженість. Гаразд. Грінч. Всі – це більше, ніж всі. Всі – це подив. Це дотик. Всі – це зміни. Всі – це пристрасть. Всі – пасіони. Новий аромат. Джорджо Армані. Кожен день дечі свято для стирних фанатів усіх порядок. За пасивний молодий, все приятні фавори. Доню, а дай мені зятька з днем народження привітаю. Мама з України. Пронто? Чао, Антоніо. Бон компляно, любий. Грація, мама Марія. Белла, коме стай? Марія, мія кара. Чао, чао. Я бачі. Доня, конте мієнь. В Італію це ж дорого. Міжнародні дзвінки вже у тарифі. Спілкуйтеся з рідними, як і за кордоном. Міжнародні дзвінки включено у тарифи «Київстар». Гаджети спрощують життя, але виснажують очі. Дають більше можливостей, але впливають на гостроту зору. Тож варто порахувати, скільки екранів оточує дитину протягом дня. Ми не можемо заборонити світ, сповнений можливостей, але маємо захистити здоров'я очей своїх дітей. Візормакс – це комплекс рослинних екстрактів для захисту очей від безжального впливу екранів. Візормакс – захист очей сучасних дітей. Нетримання сечі не завадить мені носити те, що я хочу. Завдяки Тена. Урологічні прокладки Тена Леді спеціально розроблені для поглинання сечі. Вони нейтралізують запах і до 8 разів сухіші та непомітні. Замовте безкоштовний зразок на Tena.ua. Нежить заважає жити. Отривін спрей з ментолом та евкаліптом швидко усуває закладеність носа та діє до 12 годин. Отривін діє за 2 хвилини та протягом 12 годин. Доню! Це тато! Джинси! Привіт, я Антон. Дерсіл – лікарський засіб на рослинній основі, що захищає, регенерує клітини печінки. У Дарниці є Дерсіл для відновлення печінки. Прості рецепти ресторанних страв. Поради, як зекономити на приготуванні. Цікаві факти про продукти. Готуємо разом. У будні о 23-й на К2. З повагою до себе у новому році. Народження нового завжди свято. Бажаємо нових вражень у новому році. Сила та незламний дух, ти завжди перемагаєш. Український характер. Бути витриманим та м'яким завжди – твоя особливість.